Сьогодні відновив роботу міжнародний аеропорт Ужгород після майже 5-річної перерви. Нині перед обідом тут приземлився перший літак регулярного пасажирського рейсу «Київ-Ужгород». І вже за годину полетів у зворотньому напрямку. Такі польоти українська авіакомпанія «Windrose» буде здійснювати тричі на тиждень. Якщо буде попит, регулярність рейсів збільшать. Міжнародний аеропорт Ужгород відновив роботу після 5-річної перерви. Поки польоти з Києва до Ужгорода і у зворотньому напрямку здійснюватиме український лоукостер «Windrose» тричі на тиждень – у понеділок, середу і п'ятницю. З аеропорту Бориспіль літак вилітає о 9:30 і вже через годину і 40 хвилин приземляється у столиці Закарпаття. Ціна квитка демократична, майже як на потяг – від 600 гривень до 2500. Що ближче до дати виліту, то дорожче і навпаки. Літак сучасний, новий, зручний, має 72 місця. Першим рейсом до Ужгорода прилетів 51 пасажир, назад до Києва – 30. Бо ще далеко не всі знають про таку можливість. Люди польотом задоволені, кажуть, зручно, швидко і безпечно. Дуже добре, що відкрили цей рейс, який з'єднує за півтори години. Можна прилетіти з Києва сюди до Ужгорода справах і повернутися назад. Шикарний політ, набагато краще, ніж поїзд або автомобіль взагалі. Будемо летіти обратно в п'ятницю. Завантаженість у перший день рейсу непогана, кажуть представники авіакомпанії. Вони впевнені, цей маршрут буде рентабельним і популярним серед українців. За оцінкою наших маркетологів і стану авіаційно-транспортної системи України, ми бачимо Ужгород як місто, яке буде привабливе для пасажирів. Ужгородський аеропорт довго не міг приймати регулярні рейси, а лише чартери, бо потребував капітальної модернізації. За 27 мільйонів гривень з обласного бюджету купили нове обладнання, зробили ремонт у залах виліту і прильоту, розширили і оновили злітну смугу. Литовище – єдине гірське в Україні. Окрім цього, впритул розташована до кордону зі Словаччиною. Літаки змушені залітати на територію цієї країни, заходячи на посадку. Відновити польоти також було складно, оскільки міжурядова угода про використання Україною повітряного простору Словаччини закінчилася ще 2016-го. Без неї літати тут було заборонено. Нещодавно цей важливий документ підписали, тепер він уже безстроковий. Синхронно ми працюємо над розширенням можливостей самого литовища, між урядовою угодою між Україною та Словаччиною щодо використання їх повітряного простору. З 9 вересня вона повністю вступить в силу. Останні 5 років туристичне Закарпаття було відрізане від авіасполучення. А дістатися до Ужгорода з Києва можна було за 10-12 годин машиною чи автобусом, або ще довше – за 16 годин потягом. На цей рік у державному бюджеті на модернізацію регіональних литовищ передбачено майже 2,5 мільярди гривень. Найактивніше нині реконструюють Одеський та Дніпропетровський аеропорти. Загалом до 2024 року запланували відновлення роботи 15 регіональних литовищ. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV».